5 мільярдів гривень від розмитнених євроблях вже надійшли до Пенсійного фонду. Ініціатива глави держави дала результат навіть відчутніший, ніж прогнозували економісти. Президент закликав урядовців спрямувати ці гроші на індексацію мінімальних пенсій. За рахунок цих грошей можна закрити проблему тих, кому не змогли перерахувати виплати в період 15-16 років. До завершення пільгового періоду на розмитнення вже завезених автомобілів на європейських номерах залишилося 11 днів. Петро Порошенко звернувся до євробляхарів із проханням прискорити перереєстрацію, підкресливши, що кошти від неї допомагають найбіднішим українцям. Чому це так важливо для мене, як для президента? Тому що мова йдеться про наповнення Пенсійного фонду. Вже зараз 5 мільярдів гривень до Пенсійного фонду надійшли. Це дає можливість нам вирішити питання індексації тих пенсій, які не були проіндексовані в силу обставин там, військових, в силу обставин бюджетних в 15-16 роках. І Володимир Борисович, Андрій Олексійович, я би дуже просив зараз, коли ми вже бачимо попередні позиції, щоб ми підготували і попередньо обговорили пропозиції щодо вирішення питань захисту тих, хто в першу чергу зараз постраждав, це пенсіонери, які отримують мінімальну пенсію, щоб ми знайшли можливість використати кошти, які надходять від розмитнення автомобілів для вирішення цієї гострої і болючої соціальної проблеми.